Стрілянину щодня протягом 6 років чують жителі селища Чермалик, що за 50 кілометрів від Маріуполя. Від позиції окупантів їх відокремлює водосховище та декілька кілометрів поля. Активні бойові дії там велися 15-го року. Тоді понівечило майже 100 будинків мирного населення. Багато людей покинули свої оселі. І фермерство, яким пишалося селище, згасло. Чим нині живе Чермалик та хто в ньому залишився, бачила Вікторія Гребенюк. Грады летели, это был ужас. Это дети бежали и кричали со второго этажа. Это жутко. Пані Наталя пригадує події в Чермалику 2015 року, коли біля селища точилися активні бої. Неодноразово вікна вибивали уламки снарядів. Тоді мешканці цієї двоповерхівки залишили домівки. За роки війни будівля взагалі стала занедбана, а залишки розбирають мародери. Почали срізати проводку внутрі здання, обривати, знімати щотчики. Наталя, як і багато її сусідів, переїхала жити до Маріуполя. Але чимало тих, хто в Чермалику залишився. В оселі Ольги Узбек 15-го року снарядом знесло дах. Якщо б тут не було перекриття плит, а він би сложився як карточний домик. Влітку 20-го оселю знову пошкодило. З пенсії довелося двічі купувати нові вікна. Але складніший ремонт взяла на себе ДСНС Донеччини. Дуже добре встановили. Нічого, ніяких претензій, нічого немає. Відновлювати інфраструктуру Чермалика, окрім держави, допомагають і міжнародні донори. Так ремонтують будинок культури. 3 роки тут жили українські військові. Тепер місцеві хочуть його відродити. От в такому стані він залишився після уходу військових. На даний момент часу ми на нього пишемо проєкт, щоб знайти фонд, який профінансує нам це справу. В одному з приміщень ремонт уже майже завершений. Також на грантові гроші. Тут будуть проводити майстер-класи з рукоділля. Ним і нині активно займаються жінки Чермалика. Ще одним місцем зустрічі для селян є пошта, яка працює 3 рази на тиждень. Тут сплачують комунальні та отримують пенсію. На карточку нам не вигідно. То треба їхати в город чи в районний відділ. А так прийшов, забрав. А витратити є де. У селищі декілька аптек та магазинів. Товари везуть з Маріуполя. Місцеві запевняють, перебоїв з поставками не буває, всього вистачає. Проблема в іншому. Денег нету людей. Здесь остались одні пенсіонери, комуналку треба заплатити. Всі переживають в основному за світ, за газ. Через близькість лінії фронту багато мешканців покинули Чермалик. Виїхала здебільшого молодь. Частина їздить на роботу в Маріуполь, бо в селищі не працює нічого, окрім соціальної сфери. Тут є амбулаторія, а також дитсадок та школа. У Чермалику, який славився колись агровиробництвом, сподіваються на покращення, коли офіційно долучаться до Сартанської територіальної громади. Наша ОТГ буде, ми так сподіваємося і дуже хочемо, щоб вона була самодостатньою, щоб вона була дружньою, розвинутою. До 99-го року селище називалося заможним. І не просто так. Тут збирали багаті врожаї овочів та фруктів. Відродження фермерського господарства допоможе повернути людей до Чермалика, впевнені місцеві. Тож з великою надією чекають на закінчення війни. Вікторія Гребенюк, Сергій Конопльов, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.